Вітаю всіх і кожного. Мене звати Іванна Середа. І сьогодні ми поспілкуємось з психологинею Антоніною Овсіюк про те, чому звернення до психолога – це не просто важливий, а й необхідний крок для кожного з нас. Я виснажена та постійно відчуваю апатію до життя. Чи є вихід з цього? Дивіться, це ж та, що пішла до психолога. Я впораюсь. Звертатись до психолога не соромно. Життя повне викликів. Стрес на роботі, складні стосунки, невдачі, тривога за майбутнє, війна. Це те, що ми стикаємось щодня. Хтось справляється з цими труднощами вольовими зусиллями, а комусь потрібно більше. Ви коли-небудь думали, я не хочу здаватися слабким? Або, а що подумають люди, якщо дізнаються, що я звернувся до психолога? Якщо так, ви не самотні. Звернення до психолога – це не є проявом слабкості. Це навпаки прояв сміливості та бажання стати кращою версією себе. Чи готові ви дізнатися більше? Чи готові ви залишити всі сумніви позаду і відкритися новим можливостям? Тоді обов'язково залишайтеся з нами. Вітаю, Антоніно. Пропоную познайомитись. Розкажіть, будь ласка, чому саме психологія? Вітаю. Взагалі, питання психології починало мене цікавити ще з підліткового віку. От, так як завжди мене цікавило саме поведінка людей, причини тих чи інших емоцій. Чому одні люди можуть більш спокійно реагувати на ті чи інші події, а другі більш імпульсивно. І відповідно, це потребувало додаткових знань. А взагалі, скажімо так, надихнула мене моя бабуся, яка пережила багато років заслання, страждань, і при цьому залишилася дуже позитивною, дуже емоційно витривалою і не втратила віру ні в себе, ні в своїх близьких і взагалі в людей. От, а яка ваша мета саме як психологині в цій практиці? Що ви прагнете досягнути? Ну, в психології, як в науці, можна досягати взагалі дуже багато. І навіть професорського ступеню. От, але перше моє бажання – це допомагати людям. І бажано в даний час розвиватися саме, ну, принаймні, це моє таке бажання, розвиватися в військовій психології. Так як даний запит у нас зростає, і в силу того, що ми знали теорію, а не мали такої практики, тому що не готові були до війни, то це потребує значних зусиль. Так, необхідна психологічна підтримка. І хочемо дізнатися саме, що це таке і яка її роль. Психологічна підтримка – це допомога людині або групі людей, кваліфікованим фахівцем, у вирішенні психологічних проблем. Це може бути емоційне вигорання, це може бути міжособистісне спілкування, підвищений рівень тривожності, панічні атаки, будь-яких проблем, які людина не може вирішити самостійно. А яка перевага саме регулярних психологічних консультацій? Чи є в цьому потреба? Ну, взагалі, якщо ви маєте якусь проблему, однозначно бажано відвідати декілька разів психолога. От. Але іноді буває так, що люди йдуть, навіть не маючи якоїсь конкретної проблеми, з метою розібратись в емоціях, розібратись в власних якихось почуттях. Плюс такі відвідування дають свого роду алгоритм дій, якщо певні складні ситуації виникають. Тобто усвідомлення, що робити, і уявлення про те, як відбувається сесія у психолога і що вона може дати. У багатьох людей виникають іноді страх перед відвідуванням психолога. Чому це відбувається? Насправді є декілька причин. Одна з них – це страх, що тебе не зрозуміють. Страх отримати у відповідь на якісь свої відвертості, емоційну реакцію, страх засудження. Також тут присутній часто страх витоку особистої інформації. І клієнт має розуміти, що психолог – це людина, яка на його стороні, на його боці.
От. І психолог не керується в роботі своїм клієнтом якимись загально соціально прийнятими нормами та правилами, а в першу чергу він керується цінностями життєвими самого клієнта. З огляду на це, чому важливо відкритися клієнту-психологу? Відвертість у консультуванні – це взагалі база. Тому що саме вона дає можливість, в першу чергу, психологу зрозуміти і об'єктивно відреагувати на проблему. А тут обов'язково розуміти повну картину, щоб встановити причинно-наслідкові зв'язки і правильно сформувати вихід з даної ситуації, зрозуміти, ось правильно сфокусувати проблему. Також знаю, що деякі люди бояться звернутися до психолога, тому що думають, що це психотерапевт. У чому різниця між цими поняттями? Дійсно, тут важливо розрізняти. Психолог – це людина, як правило, з вищою психологічною освітою. І він займається консультуванням, яке може тривати одну або там 10 консультацій. От. І він розглядає якусь конкретну проблему, скажімо так, на сьогоднішній день. І психолог працює з психічно здоровими людьми, тобто з людьми, які не мають психічних розладів. Психолог не назначає медикаментозне лікування, він не має такого права. Тоді як психотерапевт – це уже людина, яка отримала додаткову освіту в напрямку психотерапії. Це може бути когнітивно-поведінкова, гештальт-терапія, багато є напрямків. От, і займається вивченням проблеми більш глибинно. Часом це сягає раннього дитинства. От, і робота з психотерапевтом, вона більш довго тривала. Може тривати сотні консультацій, от, і може тривати декілька років. Як сказав один мій знайомий колега, психолог робить косметичний ремонт, а психотерапевт – капітальний. Які є найпоширеніші проблеми, з якими ви стикалися? І як ви допомагали з цими проблемами боротися людині? Проблеми завжди актуальні – це міжособистісне спілкування, це психологія сім'ї, це емоційне вигорання. Дуже актуальна проблема спілкування з підлітками, зокрема. От. Ну і на сьогоднішній день все ж таки робота і спілкування з військовими та членами їхніх родин. В першу чергу, спілкування психолога і клієнта, так, воно носить для початку інформативний характер. Тобто психолог збирає інформацію. Далі, аналізуючи її, дуже важливо змінити фокус, погляд клієнта на свою проблему. Тобто переорієнтувати його з інших людей на себе, на свою зону відповідальності. Чому клієнт опинився в даній ситуації та що можна зробити для того, щоб знайти з неї вихід, який буде найбільш продуктивним. Дякую вам, що пояснили необхідність психологічної підтримки. Виникають декілька практичних запитань. Зокрема, як знайти свого психолога? Однозначно, в першу чергу, треба звертати увагу на освіту. Вона мусить бути. Звертати увагу на досвід роботи. Можна ознайомитись з рекомендаціями, відгуками про даного фахівця і сформулювати проблему свою, запит, так би мовити, щоб зрозуміти, чи працює даний фахівець саме в вашому напрямку. Як подолати страх і сумніви перед зверненням до психолога? Перше – це розуміти, що психолог – це людина, яка має необхідні знання, вміння та навички для того, аби вирішити вашу проблему. Далі, обов'язкове усвідомлення, що психолог – це людина, яка на вашому боці. Це те, що ми казали раніше. От, він не засудить, він не буде вас критикувати, він сприймає вас такими, як ви є. От, і прагнення вирішити проблему. Готовність працювати з проблемою, тому що психолог, він не може зробити за вас. Він може вказати вам шляхи вирішення проблеми. Ви їх можете зрозуміти, але вже зробити необхідний крок мусить сам клієнт. А як підтримати людину, що прагне звернутися за допомогою, але боїться?
Якщо ви мали, наприклад, власний позитивний досвід відвідування психолога, ви можете про нього розповісти. А взагалі, саме необхідне – це вміння уважно слухати. Якщо вам розповідають, просто слухайте, будьте поруч, не засуджуйте і не змушуйте. Саме головне – розуміти те, що ми не можемо нікого ні до чого змушувати, тому що людина має прийняти такі рішення самостійно. А якщо засуджує оточення тебе, як це подолати? Ось тут важливо розуміти той факт, що адекватно оцінити свій психологічний стан можете тільки ви. Дуже часто для нашого оточення не зрозуміло, що ви відчуваєте, і вони його недооцінюють. Існують навіть такі випадки, коли людина відверто говорить про думки зробити суїцид, а оточення це сприймає як маніпуляцію або щось таке несерйозне. Тому тут важливо розуміти, що це ваша зона відповідальності. І ви мусите приймати такі рішення. І якщо ви повнолітня людина, тоді брати на себе таку відповідальність і йти справлятися своїми проблемами. А як максимально ефективно підготуватися до першого сеансу? В принципі, тут немає якихось таких сталих рекомендацій. Головне – першочергове – це бажання покращити якість свого життя. Бажання зрозуміти проблему, встановити причинно-наслідкові зв'язки. І тоді уже фахівець відповідного рівня може вам в цьому допомогти. А як налагодити контакт з психологом? Все, що вимагається в даному випадку від клієнта, ну, це я грубо сказала, психолог не може нічого вимагати, але бажано отримати від клієнта, це відвертість та невимушеність. Решту має забезпечити сам фахівець. Це має бути цікаве спілкування, ненудне. Клієнт має відчувати щирість, вашу зацікавленість проблемою. І тоді все вийде. А що робити, якщо не підійшов психолог? Таке буває досить часто, і це є нормальним. В даному випадку, звісно, краще проаналізувати ті фактори, які вам не підійшли, врахувати їх і знайти фахівця, який вам буде підходити. Супер. А які ресурси допоможуть краще розуміти психологію, краще розуміти себе, і які, можливо, підштовхнуть звернутися до фахівця, і що це не соромно і не страшно? Ну, взагалі, якщо ви хочете розуміти психологію як науку, її виникнення та ті процеси, які вона вивчає, то дуже хороша є така книга Пола Калкмана «Психологія 101». В цій книзі розповідається про дуже багато сфер, які вивчає психологія. От там дається чітке розуміння емоцій, пізнавальних процесів. Навіть є тести, які ми можемо проходити для того, щоб розуміти свій, наприклад, там, психоемоційний стан. Але якщо ми хочемо брати ситуативно якісь підручники чи книги, то, наприклад, для людей з обмеженими можливостями можна почитати Ніка Вуйчича «Будь сильним». Якщо сімейна психологія, то це для стосунків потрібні двоє – Володимир Станчишин. От, якщо ви пережили травмуючу подію, якусь ситуацію, психологічна травма – шлях до одужання. Дуже хороша книга. І наостанок одне послання людям, щоб переконати у доцільності звернення до психолога. Кожна людина народжується з беззаперечним правом бути щасливою. Тож не відмовляйте собі в цьому. Дуже дякую вам за ці цінні поради та інсайти. Дякуємо, що були з нами. Пам'ятайте, що звертатися за допомогою не соромно. Це нормально і навіть необхідно. Залишайтеся на зв'язку, адже в наступному випуску ми поговоримо про емоційне вигорання. До зустрічі!